Затишне сімейне свято. Саме так характеризують фестиваль пряників його ініціатори. Натхненний європейськими традиціями і участю в українських пряничних фестах, Олександр Ляхін вважає, що цей смаколик заслуговує бути також і візитівкою Закарпаття. Щоб взяти участь у фестивалі, потрібно принести пряничний будиночок для створення пряничного містечка. Це перша виставка пряничних будиночків. До участі запрошуються всі бажаючі. Тобто кожен городець може зробити будиночок для створення пряничного містечка. Каже, що взяти участь можуть як заклади громадського харчування, так і пряничні будиночки, зроблені вдома. Робити їх нескладно, відзначає туризмознавець Олександр Коваль. До того ж, на його думку, таке заняття приносить чимало користі. Можливість там 2-3 години часу провести з дітьми у спілкуванні. Да? І це така можливість теж як квест, як освітній момент, да? Коли батьки з дітьми малювати, робити, да, випікати теж треба. Але теж як форма спілкування і, зокрема, освітній аспект. А також на фестивалі гості і учасники зможуть поділитися своїми рецептами випікання цього запашного смаколика. Трохи привідкрив завісу і Олександр Ляхін. Є два основних види – це серцевий і заварний. Заварний він йде з заварюванням борошна, меду і так далі. Серцевий він просто робиться заміз інгредієнтів і вже можна випікати. Далі формуються форми, окремо деталі. Якщо брати, наприклад, от, такі будиночки, то кожна деталь окремо формується, випікається, потім прикрашається глазурю цукровою і вже після того, як воно висихає, його складають і доробляють ще якісь декоративні моменти. Вже сьогодні бажання взяти участь виявилося у близько 15 учасників. Окрім пряників, на відвідувачів фестивалю чекають і різноманітні розваги. На ярмарку представлять свої вироби порядка 15 виробників цієї продукції, де можна буде придбати ексклюзивні подарунки до Миколая та новорічно-різдвяних свят. Також на ярмарці буде працювати сімейне кафе від руху підтримки закарпатських військових. Локація з медом буде, прянощі, спеції. В програмі фестивалю будуть проводитись майстер-класи для дітей, буде фотозона створена, конкурси для дітей та дорослих. Та найголовніше, що відмічають організатори, це благодійна мета. Кошти, вилучені від фестивалю, підуть на лікування хворої Закарпатки. Свято проходитиме 15, 16 та 17 грудня у Совиному гнізді.